Земля. Це слово було головним цього тижня. Якого депутата ви б не послухали у ці дні, найімовірніше, що говорив він саме про землю. Як легалізувати торгівлю українськими чорноземами та чи взагалі потрібно це робити? Ось це питання викликало у політиків найбільше суперечок, скандалів та навіть бійок. Чим все це закінчилося та коли ж нарешті буде фінальне голосування щодо земельної реформи, знає Катерина Лисенко. Мирні мітинги з закликами «Ні продажу землі» та сутички із застосуванням кийків та сльозогінного газу. Біля парламенту міряються силами мітингарі та правоохоронці. У сесійній залі блокують трибуну. В нас достатньо напружена ситуація сьогодні в стінах Верховної Ради. Пленарне засідання закривають. Головне протистояння тут між монобільшістю та опозицією. Останні боїться, що слуги народу все-таки винесуть на розгляд законопроекти щодо земельної реформи. Але головні бої за паї точилися не в залі, а на засіданні аграрного комітету. Від обіду середи та до ранку четверга комітет розбирався з поправками до земельного законопроекту. Монобільшість квапиться, адже депутатських зауважень понад 4000, та опозиція огледіла, що у слуг уже готове рішення. Такого ми ще не бачили, щоб на засідання комітету для обговорення і прийняття рішення видавали вже таблиці, де чітко вказано, яка поправка має бути відхилена, а яка поправка має бути врахована. Тобто це чистіше фальсифікація рішення комітету. Дійсно, так було. На засіданні комітету був віце-спікер, який пояснив, що депутати мають право голосувати вільно, як вони бажають. А те, що прийнято відхилено або прийнято частково, це лише підсумки під комітету. На комітеті жодного впливу, як голосувати, не було. Отак, як хотілося. По беспределу продать землю Украины у них не вышло. Я вот горжусь всей нашей командой, которая и ночь здесь сидела, и утро сидела. Молодцы большие, правильно делали. Але в опозиційних фракцій ще одна претензія. Вони не знайшли своїх поправок до законопроекту. Ми не подавали 3000 правок, ми подавали 30 правок по суті. І ми хочемо, щоб їх розглянули. І сказали нам, чому їх відхилили. Монобільшості перерують, поправки дублюються до коми, аби процес затягнути. Тому однакові депутатські корективи об'єднали. Мовляв, усі зауваження зводяться в одне – участь іноземців, кількість землі в одні руки та можливість надання землі в заставу. Але через усю цю плутанину та взаємні звинувачення робота парламенту була повністю сконцентрована саме на земельних питаннях. Двогодинні перерви, перемовини, торги – і все звелося до того, що аграрний комітет заново почне підготовку законопроекту до другого читання. Слуги народу повернулись в лоно регламенту. Це означає, нехай розглядають, у нас достатньо часу. Та щоб домовленості не були лише на словах, лідери парламентських фракцій підписали меморандум та зобов'язалися не порушувати регламент, не викидати поправки та спокійно підготувати законопроект для голосування. Тобто все те, що виник, за чого виникла взагалі конфлікти, обурення з боку нашої фракції і інших опозиційних сил, тому що ми побачили, що абсолютно волюнтаристські викидуються правки, які керівник комітету вважає за недоцільно розглядати. А ці правки важливі для того, щоб законопроект виконував функції підтримки фермерів, а не міжнародних транснаціональних корпорацій. Монобільшість хоче якнайшвидше провести земельну реформу та відкрити ринок, тому зволікати не буде. Опозиція і надалі залишається противником документа. І хто на яких умовах зможе купувати паї, поки що не зрозуміло, оскільки найближчі тижні законопроект коригуватимуть. Ми мусимо дати право тим людям, якщо уявити середнього пайовика, це 60, 70, 80 років, вільно розпоряджатися цією землею. Це перша теза. І інша теза, ми всі прекрасно знаємо, що ринок землі є, але він сирий. Сьогодні, на сьогодні ми налічуємо безліч способів для того, щоб набути таку землю у власність. Це договір міни, це договір заповіту, це договір довічного утримання, або ще якісь тіньові схеми, за допомогою яких ця земля виводиться в приватну власність. Зараз не кращий час для того, щоб скасовувати мораторій і вводити ринок. Україна знаходиться в тяжкому
економічному стані, і 46 тисяч фермерів зараз, вони не впевнені в тому, що вони зможуть працювати на тій землі, яку вони принаймні зараз обробляють. Непроведений референдум – це, скажімо так, політичне питання, але суспільство не готове. Люди не знають, в чому суть реформи. Ми розуміємо, що в комітеті більшість належить партії «Слуга народу», і вони можуть продавити раніше чи пізніше шляхом голосування. Вони можуть той законопроект, який влаштовує «Слугу народу». Але водночас з цим суспільство українське повинно розуміти, що всю відповідальність за реформу на себе бере партія «Слуга народу» і президент Зеленський. Свої аргументи опозиція та монобільшість зможуть виголосити з трибуни, але вже після Нового року. І якщо парламент уже пішов на зимові канікули, то аграрний комітет працюватиме щодня. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Валентин Бєліч, «Подробиці тижня», телеканал «Інтер».